Працювати за комп'ютером у коворкінг, де є світло та інтернет, вперше прийшла Марина Сташина-Неймет. Вона громадська діячка. Працювати потрібно, громадською діяльністю займатися потрібно, і відповідно виникає питання, а де це робити? Коли вдома немає світла, немає зв'язку, немає жодних ресурсів для того, щоб це робити. Сьогодні, насправді, я тут перший такий пробний серйозний день. Подивимося, як буде далі, тому що якби це наразі найкращий альтернативний варіант тому, що я маю вдома на сьогоднішній день. У мене робота за комп'ютером, тобто в мене багато роботи з документами, з опрацюванням різноманітної інформації, також є комунікація з організаціями, громадами, з якими я, власне кажучи, працюю. Впродовж тижня щодня приходить сюди працювати Дмитро Набока. Я працюю комп'ютерним інженером хмарних рішень в одній із закордонних компаній. Я вже 5 років проживаю в Ужгороді, виріс я в Харкові. В цьому коверкінгу працюю останній тиждень через ситуацію з електропостачанням. В тому помешканні, де я знаходжусь, майже немає світла і не працює інтернет. Мені якби вкрай важливо мати доступ до інтернету під час робочого дня. Понад 30 людей щодня відвідують коворкінг в Ужгороді, розповідає адміністраторка закладу Тетяна Пучкова. Десь 2-5 людей перші дні було. На наступний тиждень вже 10-20 і до 30 людей на наступний день. Сьогодні, наприклад, десь близько 10 людей, а так в будній день до 30. Людина приходить, я записую ім'я, прізвище, телефон. На наступний день я вже знаю, на наступні дні вже знаю, хто прийшов, вже сама відмічаю. Коворкінг, в якому є завжди електроенергія та інтернет, відкрився 2 січня, каже його фінансовий консультант Олександр Чедрик. Розповідає про ідею створення цього закладу та чому обрали саме це приміщення. Початок війни я вже був, знаходився в Києві. На початку грудня я переїхав в місто Ужгород, до батьків, Віршави, звідси родом. І, відповідно, почав шукати для себе, так як треба, деколи якісь зум-конференції, якісь зустрічі онлайн, так як світла немає в Віршаві, дуже часто днем, шукати якісь рішення для себе, щоб я міг попрацювати. Коли звернув увагу, що в Закарпатті так практично немає можливості, де це робити, у мене виникла ідея одразу самому організувати такий простір, каворкінг. Ключовим моментом було те, щоб світло було постійне, де генератор не був потрібен, так як по графікам через критичну інфраструктуру ті чи інші райони в місті Ужгороді не відключаються. Продовж 3 тижнів коворкінг відвідали більше сотні людей, каже Олександр Чедрик. За його словами, більшість з них – вимушені переселенці. І коли ми вирішували і коли я планував цю бізнес-модель, я розумів, що основною категорією відвідувачів нашого простору будуть переселенці, люди, які приїхали з інших міст, і їм потрібно десь працювати. Фактично, коли ми реалізували цю ідею, тобто на сьогоднішній день, ведучи статистику, хто до нас відвідує, тобто у нас 10% – це місцеві, Закарпаття люди, а 90% – це люди, які переїхали з інших регіонів, це Харків, Київ, Одеса, Запоріжжя. Фактично, основна категорія – це люди-фрілансери, це люди, які працюють на якісь IT-компанії, як далі, фактично, їм потрібно бути постійно онлайн, постійно бути, щось робити в комп'ютері, тобто це якраз для них таке рішення. За словами Олександра Чедрика, працює коворкінг в Ужгороді у будні з 9 до 21 години та з 10 до 18 на вихідних. Оксана Ушакова, Леонтій Колишин, Суспільне новини.